Hi, guys! I'm happy to welcome you on an Apple Tree Channel. Hello, everyone! Hello, my dear students. I am happy to welcome you to our lesson. Рада вас вітати на уроці англійської мови за підручником Оксани Карпюк English with Smiling Sam 4. Сьогодні ми з вами працюємо з уроком третім першої теми повторення Starter. Сторінка 9. Посилання на цей же урок, але за робочим зошитом за нашим Activity Book з'явиться трошечки пізніше у вигляді посилання в описі під цим відео. Тож слідкуй за нашими оновленнями. Ну ми починаємо наше заняття з першої вправи. Look, read and say. Поглянь, прочитай та скажи: What's in the backpack? Що в рюкзаку? This is Ben's backpack. Це Бена рюкзак. What has he got in it? Що у ньому? He's got a. І давай перерахуємо, що у нього є. A ruler, a book, a pencil case. This is Tina's backpack. Це Тіни рюкзак. What has she got in it? Що у ньому? She's got, тобто she has got. У неї є a copy book, Можливо, це також в неї e-book, e-pen. Давайте спершу згадаємо, що have got перекладається як мати. У мене щось є. Яке ж у нього утворення? Якщо ми поговоримо про вираз have got, то для I, you, we they ми вживаємо як have got цей вираз. Скорочено, ми пишемо і вимовляємо як I've got, you've got, we've got. They've got. І коли ж ми говоримо про третю особу однини, тобто про слова he, she, it або ті слова, які їх позначають, ми вживаємо has got. І скорочення від has got у нас виходить she's got, He's got, It's got. Не плутати апостроф S зі скороченням від слова is. В даному випадку це буде має. She's got blue eyes. У неї сині очі. Вправа друга розрахована на гру зі своїми однокласниками. Play the game in pairs. Пограю гру у парах. Choose one of the backpacks. Обери, обери один з рюкзаків. Look at the picture. Поглянь на картинку. Then close your eyes. Потім закрий свої очі. Tell your partner what there is in the backpack. Скажи своє, своєму партнеру, що знаходиться у рюкзаку. Win a point for each thing you remember. Вигравай бал за кожну річ, яку ти згадаєш. How many points have you got? І скільки ж у тебе вийде балів. Отже, хто більше згадає, той і виграє. Вправа третя також має прикладний характер. Make word cards for your classroom. Зробіть картки для своєї класної кімнати, аби згадати, як називається яка річ у класній кімнаті. Ми бачимо на нашому малюнку, що хлопчик зробив такі картки для годинника, clock, chair для стільця, bookshelf для книжкової полиці. Point to the clock, please. А потім пограйте у гру необхідну, так, вказати на clock, на годинник, вказати на книжкову полицю. Тобто таким чином повторити. Тему in my classroom, яку ми вчили в попередніх класах. Make some word cards. Зроби картки. Write the names for things in your classroom. Напишіть назви речей у своїй класній кімнаті, stick each word card on, or near the object. Будь ласка, приклей кожне слово або картку з цим словом на або біля цього об'єкту, який ти хочеш назвати. Teach the words to your class. Ну і, і звичайно, навчи цим слова свій клас, своїх однокласників. Звичайно, такі word cards варто зробити вже самостійно одному. В цьому нічого складного немає. Єдине, що я можу підкинути, ідейки: які ж предмети можна у класі вивчити, запам'ятати, згадати: Blackboard. дошка, comp'uter, globe, globus, clock, годинник. File holder – утримувач файлів, Map – мапа, Chair – стілець, Desk – стіл. Окей, today. Нагадую ще раз, що детальний відеоогляд цього уроку за нашим activity Book робочим зошитом з'явиться трошечки пізніше у вигляді посилання в описі під цим відео. Тож слідкуйте за оновленнями нашого контенту. На сьогодні все, goodbye, до нових зустрічей!